Я думаю, що для окремих правоохоронних органів стоїть питання виживання. Це, в першу чергу, нові антикорупційні структури, які ми створили, це НАБУ і САП. У них є питання доведення доцільності свого існування і доцільності перебування на посадах керівників. Для Генеральної прокуратури ситуація дещо відрізняється. Керівник Генеральної прокуратури, на відміну від попередніх, є політичним діячем. Причому це не тільки політичним було його призначення за домовленістю між політичними силами в парламенті, але і він сам є політиком, причому політиком з самостійними амбіціями на повернення у владні структури. Тобто, перефразовуючи відому фразу, що посади трьох друзів, там корейську, можна сказати, посади трьох старих друзів з парламенту, приведи в парламент нових трьох друзів. Всі роблять атаку на парламент, але врешті-решт в парламент хочуть і повернутися. Тому що тільки тут джерело влади, тільки тут формується уряд. І як би там не над парламентом не знущалися і не розповідали, що ти злочинці, саме всі, хто це розповідають, саме сюди потрапити і хочуть.